Україна та Словенія підписали двосторонню безпекову угоду. Про це заявили у прес-службі Офісу президента. Підписання відбулося на полях саміту Європейської політичної спільноти у Британії. Документ підписали український президент Володимир Зеленський та словенський прем'єр Роберт Голуб. В угоді йдеться про поглиблення співпраці у сферах інформаційної та кібербезпеки, боротьби з організованою злочинністю, розвідки та контррозвідки, гуманітарного розмінування. Також Словенія обіцяє додаткові 5 мільйонів євро на гуманітарну допомогу, економічне відновлення та гуманітарну програму «Зерно з України». Далі поговоримо про тісну співпрацю. Росія передала Північній Кореї матеріали та документацію на виробництво балістичних ракет КН-23. Про це повідомляє видання Defense Express. Зокрема, як стверджується, йдеться про елементи маршового двигуна, ракети та паливного бака, у виготовленні яких застосовуються російські марки сталі. Крім того, йдеться про використання російських технологічних рішень у деяких деталях цих ракет і навіть їх маркування за російськими стандартами. Утім, коли саме Московія передала ці знання, аналітики не беруться стверджувати. Вони нагадують, що Північна Корея отримує ракетні технології від Москви ще з радянських часів.